Сьогодні будемо перевіряти, чи справді працюють трафарети для макіяжу, для стрілок, чи це є ефективним якимось варіантом, чи це просто якісь дешеві штучки, які не варто взагалі купляти і витрачати на них гроші. Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Якщо ви ще не підписались на цей канал, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дізлайк, коментуйте. І поїхали! Я замовила їх на сайті Temu. Мені висвітилась реклама і стало цікаво просто, що це за трафарети, чи вони справді працюють. Тож у мене сьогодні два типи трафарету. Перший виглядає ось так, така от штучка, вона з такого приємного, я не знаю, це якась силікон, мабуть, як силіконова лопатка, soft touch, такий дуже приємний. З однієї сторони тут типу трафарет, з іншої сторони ніби така лопатка для того, щоб написано набирати крем. А що можна робити за допомогою цієї штуки? Можна робити стрілку. Можна використовувати айлайнер, щоб було рівненько, можна наносити помаду і набирати крем. Ну, почнемо з помади, бо це таке саме, мені здається, не дуже потрібна штука. Тут намальована інструкція, от бачите, тут є на цьому листочку, ми бачимо, воно відсвічує, зараз повернуся. Будуть у вас бліки. Пробуємо. Попитка номер 2. Отож, бачите, є така інструкція, де показано, як користуватися цією штукою. Тобто воно як для губ, так і для очей. Одним словом, на всі случаї. Для губ воно, я перед цим його дезінфікувала на всяк випадок, бо хто його знає, де воно там їхало. І говориться, що для губ, типу, отак прикладаєте і, типу, фарбуєте губи. Ну, таке щось, як на мене, типу, ну, взагалі це не потрібно. Візьму ось такий айлайнер-кош. Я, чесно кажучи, його тільки раз пробувала, бо мені не дуже зручно, але тут показано, що типу от з айлайнером буде капець як легко. Ну, добре. Беремо ось так. Як це в мене? Ну, типу, о, давайте на оце око так легше. Але питання, як на праве око це робити. Притискаєте. Угу. Ну, можна сказати, це не працює. І давайте зразу спробуємо, от, типу, може, стрілку. Якось. Притискаємо. Ну, якщо брати набагато нижче, то в принципі, ну, може бути. Але знову ж таки так, щоб повністю ви зробите стрілку цією штукою, то ні. Тобто ви можете оцю рисочку зробити. Але домальовувати прийдеться. Але вона теж не тонка. Ну, таке, чесно кажучи. Давайте спробуємо ще один варіант, який, мені здається, може мати більше сенсу в даній ситуації. Давайте спробуємо нанести тіні. Це в тих ситуаціях, коли ви хочете зробити, там, наприклад, форму, да? От ви хочете зробити форму, щоб у вас, як ми клеїли скотч, а тут, типу, не скотч, а просто, от, щоб зробити рівну таку лінію чітку. Типу, ми їх отак наносимо. Але, звичайно, треба тримати отут, а не за оцю ручку, бо його треба дуже-дуже гарно так притискати. Ну, от ми їх типу розблендовуємо. Ну так, тільки форма, бачите, вона заокруглена і оця штучка йде вниз. Але в принципі, ну, в такому варіанті воно працює. Тобто ви можете робити, в принципі, форму такої рівної стрілки тінями. Єдине, що просто, бачите, якось доходити до от серединки, не йти, не заокруглювати отут, бо тоді ця типу, стрілочка, ця стрілка буде йти вниз, а не вверх. Ну от для отаких цілей це працює. Якщо вам не подобається, наприклад, приклеювати щось, можна просто притискати оцю штучку. Що можна сказати? Приємна на дотик, можливо, справді класна ложечка для того, щоб набирати якийсь крем або маску. Можна використовувати як от цей трафарет, притискати для тіней. Для підводки мені це абсолютно ніяк не працює. Воно не допомагає ніяк зробити стрілку, тобто набагато легше вам буде зробити стрілку просто звичайним способом вручну, ніж оце гратися і, в принципі, не мати бажаного результату. В цілому, якщо ми оцінюємо по 5-бальній шкалі, для мене це 1. Тобто, якоїсь практичної користі від цього трафарета немає від слова зовсім. Тому можете не витрачати кошти і реально у вас краще вийде зробити вручну це все, ніж використовувати цю штучку. Переходимо до ось такого трафарету у вигляді котика. Ззаду можна побачити інструкцію, як це все наносити, тобто дуже багато варіантів, що і як можна наносити, тому давайте пробувати. Як воно виглядає? Насправді це такі штучки, вони дуже такі тоненькі зовсім, як буквально це тонше, ніж пластикова картка, вони пластикові. Прикольно, що показані от такі лінії, по яким типу можна орієнтуватися, яка частинка типу котика, що там промальовує, і вони пронумеровані. Тобто тут на цій інструкції можна подивитися, як саме треба прикладати, щоб воно типу вийшло. Ось. Давайте, власне, пробувати, наскільки я розумію. Візьмемо підводку, бо тут все вказано з підводкою, і почнемо просто тестити різні варіанти. Отож, я почну з номеру 8, це ось отут така маленька лінія, ось така маленька лінія. Я почну з неї, і по інструкції от сказано, якщо ми шукаємо номер 8, це така бокова класична стрілочка. О, подождіть. На всяк випадок перед цим я її продезінфікую, бо знову ж таки я не сильний фанат китайських сайтів, я там намагаюсь рідко щось взагалі брати. Просто в звичайних магазинах теж такого я не бачила. Але краще дезінфікувати. Так, отож, беремо, бачите, прикольно, що воно з одної і з іншої сторони є ця розмітка. Тобто ви можете прикладати як до одного, так і до іншого ока. Так, ну і, власне, що робимо? Саме так, намальовано, закрите око, прикладаємо, притискаємо. Щось мені. Давайте оце око я зроблю за допомогою цієї штучки, а друге вручну. Що ліве ще й ваше. Намальовано, що отак. Ну, оце більше має сенс, чесно кажучи, бо це як трафарет. Тобто ви можете отак щось та й підмальовувати. Можна зробити не можу. Ну, це нереально. Так, можна взяти другу кицю, нижню стрілку, тобто так. Поки що це сама рівна стрілка з усіх. Типу, угу. Так, тримаю. У мене таке відчуття, що це зараз, знаєте, як от діти беруть мамину косметику і починають фарбуватись. От в мене приблизно таке саме відчуття, що я взяла мамину косметику і просто починаю це все васькати. О, добре. Ну, але ж треба спробувати, щоб не було такого, як то називається, не було такого, не було спокуси витрачати на це гроші і знати, що це не працює. От, і ще один варіант, це також, я так розумію, теж варіант стрілки. Прикладаємо. Може, я його повністю треба замальовувати? Тільки що зараз подумала, що може повністю треба замальовувати. Дуже красиво. Я вважаю, що взагалі можна навчитися фарбуватись, просто купити собі оці штучки. І все. І ви дуже гарно будете фарбуватись. Ну і давайте зробимо вручну, подивимося, як це працює. Таким способом, як це робимо завжди, тобто я дивлюся вперед, намагаюся з відкритим оком, спочатку ліву руку не сильно зручно, але добре. Спочатку ми робимо лінію одну. Трошки далі кутик. Потім можете пальцем впиратися кудись в лице, щоб стабілізація була краще. Потім можемо провести отак лінію. З'єднати, зафарбувати оцей кутик. Особливо, якщо у вас є нависла повіка. Ну, тобто тут можна підтирати, можна різні ще робити маніпуляції, щоб покращити, там, не знаю, змінити форму. Але принаймні, ну, по часу, мабуть, так само, а результат уже, якби, за той самий час і результат набагато кращий. В плані підводки, стрілок це не працює. Побудова очей у всіх різна, багато в кого є нависла повіка, і в такому варіанті оце взагалі не працює. По шкалі до 5 балів це, мабуть, навіть 0, бо якщо там хоч воно приємне на дотик, і там є така лопатка, що можна там крем набирати, то тут нічого, це просто тоненький пластик, вигляді котика, який типу прикольний, але функціонально, ну, як на мене, функціонально він не працює. Тому можна не витрачати гроші і не витрачати час. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки або дізлайки, коментувати. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось в наступних відео. Бувайте!